Будівництво зони відпочинку городище Оствиця триває на лівому березі озера Басівкут. Це підніжжя прадавнього городища. Тут в 11-12 століттях було давньоруське поселення. А Оствиця, бо саме так колись називали річку Устя. Територія, на якій ми створюємо парк історичної реконструкції, давнину це було болото, а потім за радянських часів, коли чистили Басівкутське озеро, водосховище, сюди ми зливали мул. Це пульпа, це намивне все, це штучно створене. Тобто, якби, ну, є можливість тут робити парк, тому що на самому городищі заборонено будь-що будувати, тому подібне, створювати. З-під городища витікає багато струмків, і дана територія є островом. Ідея створити тут парк виникла давно. Почали з прадавнього човна вікінгів. 9-метровий дракар «Гугнір» вже на воді. У майстерні закінчують роботу над ще одним слов'янським човном. Досліджувати і відтворювати стародавнє суднобудування також на меті ініціаторів проекту. Оце гіпотетична лодь, тому що як таких знахідок нема, щоб зробити повну реконструкцію. Є в нас лише частини, якісь описи, в літописах описані ці човни. Ми зібрали всю цю інформацію докупи і робимо так звану гіпотетичну лодь, така, яка вона могла бути. Активісти нині готують територію для майбутнього історичного парку. Роботу почали ще в лютому. Розчистили чагарники, прибрали сміття, укріпили берег. На черзі – зведення прадавніх будиночків. Чистили територію, попідрізали дерева, повикорчовували кущі різні. От ми зараз автентичні, як ви бачите, так, автентичні стільці. Наш тесля Олег вирізує такі стільці, лави. На території також проводять озеленення, максимально відтворюють стародавнє поселення, сіють траву та садять квіти. Анастасія висаджує кущі лаванди. Я хочу ще чебрець, хочу ще ромашку, так, щоб тут пахло. І оскільки тут буде наметове містечко, то, в принципі, там чебрець або ромашку можна наварити для такого корисного, нарвати і зробити з нього корисний чай. Також на даному місці планують створити корабельню, алею майстрів, стрільбище, стену, огорожу у вигляді частоколу та вхідну браму. Дана територія стане автентичною зоною відпочинку для рівнян. Точної дати закінчення робіт поки немає. Все залежить від повного фінансування, а також закінчення карантину. Анна Яцюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.